Черга на землю. Учасникам бойових дій у зоні АТО та ООС виділяють земельні ділянки. Нині у черзі більше 3000 претендентів. Як отримують довгоочікувані сотки ветерани – далі у сюжеті. Максим Рудік – ветеран АТО. У зоні бойових дій отримав поранення та комісувався. Вийшов на військову пенсію за станом здоров'я. У 2016 році під час служби він подав документи на отримання земельної ділянки. 5 років по тому одержав свої 10 соток у селищі Таромське. Витяг з державного реєстру речових прав нерухомого майна про реєстрацію права власності. Тобто я вже повноцінний правовласник земельної ділянки. Тобто я можу вже і вести забудови, ну, будь-що. Згідно земельного кодексу, кожен громадянин України має право безкоштовно отримати земельну ділянку під забудову. Усі учасники бойових дій на сході країни мають першочергове право на її отримання. Ведеться черга, де учасники АТО або члени загиблих учасників АТО звертаються до нашого департаменту та їх записують до списку черговості, відповідно до якого вже виділяються земельні ділянки. Учасник бойових дій може знайти вільну ділянку в місті самостійно. Такі місця у Дніпрі ще трапляються, переважно на околицях. Якщо займатися пошуком, немає бажання, нададуть ділянку, коли прийде черга. Для таких людей у міськраді виділили землю у 2 районах. Крім Таромського, її видають на Ігрені. Там майже 1500 ділянок. Коли буде забудовано цей район, то потрібно буде забезпечити сім'ї, котрі заселяться школами, садками, зеленими зонами, спортивними майданчиками та іншим. І цей центр, він буде притягувати до себе і з усіх боків будуть приїздити люди та проводити там час. За даними міської ради, зараз у черзі на земельну ділянку стоять 3300 претендентів. Цьогоріч вона поповнилася ще на 35 людей. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.